Іванна – учениця 11 класу. Після випуску зі школи планує пов'язати своє життя з військовою справою. Тому радіє, що в її закладі освіти проводять профільні навчання, що знадобляться під час несення служби. Я планую поступати у військове, саме розповіді військових, як складати, розбирати зброю, які види зброї і так далі. На мою думку, під час війни є актуальними такі заходи, тому що ми дізнаємося більше інформації, як уберегти своє здоров'я та своє життя від мін, вибухів, ракет, багато снарядів. Наприклад, те, що нам розповідають медики, теж корисно, тому що слава Богу, в нашому регіоні Закарпатті немає поки що влучань і не було. Але все одно ми маємо знати, як допомогти людині у надзвичайних ситуаціях. Військовослужбовці, працівники ДСНС, медики та поліцейські завітали до Верхньокоропецького закладу загальної середньої освіти, аби ознайомити школярів із правилами поводження зі зброєю, допомогти опанувати навички надання першої домедичної допомоги та розповісти про алгоритм дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Щороку у нас проводиться День цивільного захисту. Це кінець квітня, початок травня. В цьому році збіглися в нас два заходи. Це День здоров'я, які дуже тісно пов'язані з Днем цивільного захисту. Сьогодні у нас запрошені дуже багато гостей, і тому незвичне. У нас захід вийшов, тому що є представники ДСНС, армії, поліції, медики, які ознайомлять наших діток із правилами безпеки, правилами поводження, адже ми живемо в такий важкий період часу, коли може бути все. І тому це дуже важливий день і дуже важливі навчання. Найбільше скупчення дітей біля військових, адже захисники привезли зброю та амуніцію, що викликає чималий інтерес в учнів. Покажемо дітям розборку та зборку автомата Калашникова, дамо сфотографуватися, покажемо, як він розбирається, розкажемо, в принципі, дії. Зараз в умовах повномасштабної війни доцільно дітям 10-11 класу вже в школі почати вивчати, що таке зброя, як її користуватись. Це в даний час, я думаю, їм дуже знадобиться. Дівчата та хлопці навчалися і основам надання медичної допомоги. Лікарі місцевих амбулаторій розповідали про алгоритм дій, які потрібно виконати, аби врятувати життя та надати необхідну допомогу до приїзду лікарів. Перше, що ми навчили наших даних школярів, як відрізнити, чи притомна людина, чи не притомна, тому що з цього починається надання невідкладної медичної допомоги. Наступними нашими діями ми показували, якими трьома методами можна виміряти дихання, тому що від цього залежить, чи будемо ми надавати серцево-легеневу реанімацію. Ну і, звичайно, з чого складається серцево-легенева реанімація? Це непрямого масажу серця та штучного дихання і в яких випадках і як його використовувати. Це може не тільки покращити стан їхніх рідних, близьких, друзів, а й врятувати життя. Працювали з молоддю і надзвичайники. Демонстрували учням, як виглядають мінно-вибухові предмети. Розповідали, що робити при їх виявленні та, звичайно, разом гасили вогонь. Познайомити дітей, як виглядають вибухонебезпечні предмети, де вони можуть знаходитись, якого вони бувають кольору, так, щоб дитина знала дії при виявленні вибухонебезпечних предметів та ні в якому разі не підходила, не чіпала і подзвонила на номер 101. І в нас найчастіше зустрічаються це гранати, протитанкові міни також у нас є і мінометні міни. Ще з Другої світової війни. Це дуже актуальна тема, тому що в нашій країні зараз війна, і такі предмети ми можемо знайти не лише на деокупованих територіях, а навіть у нас на Закарпатті. Учні з неабиякою цікавістю працювали з спеціалістами та навчалися новим та потрібним речам. Я вважаю ці заходи на даний час є навіть дуже потрібними, особливо для менших класів, тому що в нашій країні є військовий стан, і це є дуже важливим для того, щоб діти знали, що робити в серйозних ситуаціях і як рятувати себе. Або, наприклад, так як є медики в школі, це дуже потрібно, щоб рятувати хворих та надавати першу медичну допомогу.
Такі профільні навчання стали доброю традицією у громаді. Діти та вчителі удосконалювали свої теоретичні знання і практичні навички, що тоді в умовах екстремальних ситуацій перевіряли здатність грамотно і чітко діяти, щоб захистити своє здоров'я та життя.